Відкрийте зошити і запишіть сьогоднішнє число, місяць. На наступному рядочку запишіть назву виду роботи – контрольний диктант. І на третьому рядочку запишіть заголовок диктанту – у колотяжному. Пригадайте, речення починаємо писати завжди з великої букви. В кінці речення ставляться такі розділові знаки. Крапка, знак питання та знак оклику. І деколи три крапки. Знак оклику ставимо після окличних речень, тобто речень, які вимовляємо з особливим почуттям. З великої букви пишемо імена, прізвища, клички тварин, назви міст, поселень, сіл, географічні назви місцевості. Перед тим, як писати диктант, уважно прослухайте весь текст. У колотяжному. Волинь. Край блакитних озер і лісових пущ. Край казкової поліської природи і дзвінкої пісні. Він був цілющим джерелом для славетної Лесі Українки. Тут вона написала багато чудових творів. У селі Колотяжному є її музей. Під час написання диктанту ви зустрінетесь із такими новими словами. Подивіться, як вони пишуться. Перше слово, з яким ви зустрінетесь – Волинь. Це географічна назва історичної місцевості на території України. Наступне слово – пущ, тобто лісових пущ. Пуща – це дуже густий ліс. Можна сказати, дрімучий ліс, великий ліс. Подивіться, як пишеться це слово «пущ». Наступне слово, з яким ви зустрінетеся в диктанті – «поліської», тобто «поліської природи». Тобто природи, яка знаходиться на території Полісся. Це географічна назва історичної місцевості на території чотирьох держав – Білорусі, України, Польщі та Росії. Ця територія вкрита дрімучими лісами. Наступне складне слово – цілющим. Цілющим джерелом. Цілющим означає лікувальним. З наступним словом ви вже зустрілися у назві нашого диктанту – колотяжному. Це географічна назва. Тобто це назва села,
де в дитинстві проживала славетна українська поетеса Леся Українка. Зверніть увагу, що українка – це не національність поетеси Лесі Українки, а це її несправжнє прізвище, тобто псевдонім. Леся – несправжнє ім'я, а Українка – несправжнє прізвище. Пригадайте, як пишуться псевдоніми, імена та прізвища людей. Під час написання диктанту ви можете дивитися на дошці або на екрані, як потрібно писати ці складні слова. Прослухайте перше речення. Волинь. Відступаємо абзац і починаємо писати перше речення диктанту. Волинь. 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 Уважно прослухайте перше речення і перевірте. Волинь. Уважно прослухайте друге речення. Край блакитних озер і лісових пущ. Починаємо писати друге речення. Край. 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 Блакитних. Блакитних. Край блакитних. Край блакитних. Край блакитних. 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 Озер. Блакитних озер. Озер. Край блакитних озер. Озер. Блакитних. Блакитних озер. Озер. І лісових. Озер і лісових. Озер і лісових. І лісових пущ. Край блакитних озер і лісових. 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 Лісових пущ. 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 Лісових пущ. Прослухайте і перевірте друге речення диктанту. Край блакитних озер і лісових пущ. Прослухайте наступне речення. Край казкової поліської природи і дзвінкої пісні. Починаємо писати. Край. Край. Край.
край, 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 казкової, край казкової, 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 край казкової, казкової, край казкової, поліської, поліської, край казкової, поліської, край казкової, поліської природи, поліської природи, поліської природи, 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 і дзвінкої, і дзвінкої, поліської природи і дзвінкої, дзвінкої пісні, дзвінкої пісні, дзвінкої пісні, дзвінкої, дзвінкої пісні, пісні, дзвінкої пісні, пісні. Прослухайте і перевірте все речення. Край казкової поліської природи і дзвінкої пісні. Прослухайте попередньо наступне речення. Він був цілющим джерелом для славетної Лесі Українки. Починаємо писати. Він був цілющим, цілющим, він був цілющим, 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 джерелом, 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 цілющим, джерелом, цілющим джерелом. Він був цілющим джерелом, цілющим джерелом, джерелом для славетної Лесі Українки. Для славетної. Джерелом для славетної. Джерелом для славетної. Для славетної, славетної, для славетної, для славетної, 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 Лесі, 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 славетної Лесі, Лесі Українки, славетної Лесі Українки, Лесі Українки, Українки, Лесі Українки, Лесі Українки,
славетної Лесі Українки. Лесі Українки. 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 Лесі Українки. Прослухайте і перевірте все речення. Він був цілющим джерелом для славетної Лесі Українки. Прослухайте наступне речення. Тут вона написала багато чудових творів. Починаємо писати. Творів. Прослухайте повністю все речення. Тут вона написала багато чудових творів. Прослухайте попередньо наступне і останнє речення цього диктанту. У селі Колодяжному є її музей. У селі Колодяжному є її музей. Починаємо писати. У селі Колодяжному, Колодяжному, у селі, у селі, селі, у селі, Колодяжному, селі Колодяжному, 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 у селі Колодяжному є її музей. Є її, її музей.
У селі Колодяжному є її музей. Є її музей. Музей. У селі Колодяжному є її музей. Її музей. Перевіримо останнє речення диктанту. У селі Колодяжному є її музей. Закінчили писати диктант. І тепер ще раз уважно прослухайте весь текст диктанту та перевірте у ваших зошитах. Волинь – край блакитних озер і лісових пущ. Край казкової поліської природи і дзвінкої пісні. Він був цілющим джерелом для славетної Лесі Українки. Тут вона написала багато чудових творів. У селі Колодяжному є її музей. Покладіть ручки, закрийте зошити, диктант завершено.